Станом на 20 липня у Тячівському районі вже 353 людей захворіли на коронавірус. Минулого тижня на комісії ТЕБ та НС було прийнято рішення щодо тимчасового закриття речових ринків у Тячівському районі. У зв'язку з тим до голови РДА звернулися підприємці з проханням про відкриття ринків під особисту відповідальність. Відповідно до чого ми відреагували та звернулися до обласної державної адміністрації щодо врахування їхньої ситуації. Це обласна комісія, так як ми займаємо перше місце по захворюваності, в місті Тячів, Тячівській ОТГ станом на сьогодні 87 людей захворіли, з них троє померло, і вже є в деяких сім'ях очаги, де хворі по троє, по четверо людей. Тобто, якщо ми зменшимо кількість приросту заражених, якщо у нас буде падати цифра по населенню заражених, відповідно, тоді будуть послаблюватися карантинні норми. З урахуванням ринків, так, це можливо, відкрити ринки, але все залежить від населення. У продуктових магазинах суворо контролюють дотримання усіх карантинних обмежень. Беремо продуктові магазини, де вони зобов'язуються дотримуватися всіх заходів карантинних норм, відповідно до чого є відповідні контролюючі органи, де проводяться рейди на щотижневій основі у вихідні в суботу, в неділю, де задіяні працівники РДА, Держпродспоживслужби і поліції. Станом на сьогодні було складено 22 протоколи за недотримання карантинних заходів. Із них 3 або 4, наскільки я пам'ятаю, на суб'єктів господарської діяльності. У лікарнях ситуація досить напружена. Через загруженість ліжкомість до 75% тут не вистачає лікарів. Тому і було прийнято на комісії ТЕБ ТНС щодо залучення і командирування в Тячівську ЦРЛ додатково лікарів з інших населених пунктів, так як не вистачає лікарів. Також було прийнято на комісії щодо звернення ВОДА, щодо можливості перенесення відділення терапії з Тячівської ЦЛР в Солотвинську лікарню для того, щоб розширити ліжкомісця в Тячівській ЦРЛ. Раніше були варіанти щодо відкриття Солотвинської лікарні в третю хвилю, але це неможливо, так як там відсутнє обладнання. Тому пішли цим способом.